вже і в нашій області проведено 2 обговорення в громадах, а по інших областях вже є і побільше проведено обговорення. Розробка нормативно-правових актів і середньостроковим планом пріоритетних дій уряду до 2020 року, звичайно, є і завершення земельної реформи. Хочу щиро подякувати всім присутнім. Хочу подякувати адміністрації і обласній раді за те, що вони, не дивлячись на те, що не всі змогли сьогодні бути присутніми, але вони надали значну підтримку і допомогу організації нинішнього заходу. Звичайно, що я дякую представникам засобів масової інформації. Від вас дуже-дуже багато залежить того, наскільки наші люди будуть розуміти суть земельної реформи, наскільки наші люди будуть обізнаними і наскільки вони менше стануть слухати різні політичні інсинуації, а будуть дивитися праві очі, вони будуть бачити реальний стан речей. До речі, маю вам сказати, що от з свого досвіду, я вже був на обговоренні в сільських територіальних громадах, на моє здивування, люди значно більше обізнані станом речей і з тим, що пропонується урядом по земельній реформі, ніж я, наприклад, навіть думав і здогадався. І саме основне, що хочу сказати, що підтримка власників землі, власників паїв, власників особистих селянських господарств, вона на сьогодні перевищує, значно перевищує мої сподівання. Знову ж таки, з досвіду спілкування в селах, скажу вам так, що найбільшу негативу нинішня реформа викликає в тих, хто орендує землю, хто орендує земельні паї. Ну, їхня мотивація, звичайно, зрозуміла. Є певні побоювання щодо земель державної власності. Чомусь я не знаю, чому в ЗМІ та і від влади найчастіше чути, що землі державної власності неефективно використовуються. Я думаю, що це не зовсім є об'єктивною оцінкою. Насправді не завжди воно є так. Я думаю, що Жанна Тимофіївна сьогодні розкаже, як вони використовують землі державної власності. І тому-то не можна огульно давати оцінку всім буквально організаціям, які використовують землю державної власності. Олександр, да. Я потім ще, чи... Власне, якщо у журналістів немає питань, я би одразу хотів задати кілька питань. Ви сказали про те, що мораторій, здавалося б, заборона обороту сільськогосподарських земель використовується для того, щоб відчужувати цю землю. Да? Поясніть, будь ласка, тезисно, як це відбувається? Що йдеться? Якщо мораторій? Зрозуміло. Найчастіше це відбувається через договори емфітевзису. Тобто... Журналісти не дуже читають цивільний кодекс. Тобто це договори, я зрозумів. Розшифруйте. Можливо, я буду забирати Олександра Валерійовича трошки хліб. Можу. Через такі договори складається договір про оренду землі на максимальну кількість років, до 49 років. І таким чином людина отримує оплату на самому початку, не задумуючись про те, що вже через років 3 після того, як буде введений вільний обіг земель сільськогосподарського призначення, коли я говорю вільний, ми маємо розуміти, що він в кавичках трошки вільний. Чому? Тому що навіть після введення того, що ми говоримо, вільний земель сільськогосподарського призначення, проєктом закону, який сьогодні розробляється, і тими засадничими положеннями, які в нього закладаються, передбачаються певні обмеження на вільний обіг земель сільськогосподарського призначення, про які, знову ж таки, я думаю, що розкажуть колеги. І ціна землі, як показує досвід інших країн, через 2-3 роки значно зростає.
А від того, яка буде вартість землі, від того буде залежати і вартість оренди землі. Тому то, якщо розраховують люди сьогодні вартість оренди по сьогоднішніх показниках, множиться на 49 років, отримують ці гроші сьогодні, вони дуже і дуже багато втрачають. Ну, а крім того, втрачають і багато тих, хто, можливо, після відкриття ринку землі готовий був би купити, хотів би купити цю землю, але оскільки вона буде вже орендована, то навіть новий набувач буде змушений виконувати старі договори. Таким чином він змушений буде чекати, доки орендар той, який не закінчиться, доки не закінчиться договір оренди. Можливо, навіть і тих самих 49 років. Дякую, зрозуміло. Чи є питання до спікера, особливо на цікаві журналісти? Окей.